Леся українка, як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо. Та хоч в серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і ось-ось зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.